Головний лікар дитячої міської поліклініки показує коробки. Говорить, в цій кімнаті запаковане комп'ютерне обладнання. Для проєкту «Ініційована дитяча медицина» придбали майже 30 одиниць техніки. Її встановлять протягом 3 місяців, каже головний лікар. Частину встановили в кабінетах 18 лікарів-спеціалістів поліклініки. Перше – це повна комп'ютеризація. Друге – це укладання договору з інформаційною системою. Третє – це запис на прийом, навчання лікарів-спеціалістів. І останнє – це той інформаційний кіоск, який вже стоїть, працює у поліклініці. Інформаційний кіоск розмістили в коридорі поліклініки. Тут можна подивитися графік прийому спеціалістів, почитати інформацію про лікарів та поліклініку, написати скаргу чи пропозицію, показує головний лікар. Оновлюють інформацію щотижня. Вартість кіоску – 46 тисяч гривень, каже Микола Макеєнко. Державний реєстр лікарських засобів України. Пробуємо. Далі вводимо назву препарата, дивимося, який він, і отримуємо інформацію. Інша кнопка. Онлайн запис на прийом. Вона зараз поки не працює. Далі доступні ліки. Дитяча поліклініка не працює в системі доступні ліки, але в цій системі працюють інші лікувальні заклади. Ми вважаємо доцільним і необхідним цей розділ ввести до інформаційного кіоску. Нині на прийом до невролога стоїть черга. Лікар-невролог Володимир Гой розповідає, чекає на старт проєкту. Воно буде висвічуватися в електронному варті, то це буде більш зручно. Тобто ми все подивилися, тобто не треба гортати карточку, все раз-раз-раз подивилися, що призначить. Потім інше. Ми зможемо теж направляти і відсилати інформацію, допустимо, нам направляє первинна ланка, так? Ми обстежуємо дитину і цю інформацію направляємо лікарю, сімейному лікарю в електронному варіанті. О 9-й ранку біля реєстратури в поліклініці ось така черга. Тут 20 людей. Відвідувачі, з якими поспілкувалася наша знімальна група, про черги до лікарів говорять так. Стоїмо в черзі, беремо талони, треба вистояти цю чергу, беремо талон. Ну, тоді, да, тоді вже по талону йдемо до свого лікаря. Зараз таке время, що кожна хвилина на рахунку. І коли ти бачиш, що ти втрачаєш своє время і нічого не можеш зробити, воно трошки, звісно, накручується і люди починають нервувати. Тобто некомфортно. Зараз нам треба 086. Зараз нам треба довідка 086 до школи. Ми тільки прийшли, не встигли ще стати, але доведеться 20 хвилин простояти. Коли наш лікар приймає, я вже знаю режим його роботи по дням. Більше мене нічого не цікавить. А той кіоск, я взагалі не знаю, де він знаходиться. Ото аж там він і стоїть, нікому він не потрібен. Кіоск має ось тут десь стояти, правильно? За словами головного лікаря, створення електронної черги зменшить навантаження лікарів і час очікування відвідувачів. Видає лікар первинки направлення до лікаря-офтальмолога. Це направлення має унікальний номер. Заходить пацієнт або батьки пацієнта з будь-якого гаджету, з будь-якого комп'ютера до хмари у свій кабінет і там вводить свій унікальний номер направлення. По цьому направленню вона має записатися на прийом до лікаря-спеціаліста другої ланки, тобто поліклініки дитячої. Коли вона там записується, лікар приходить на роботу, відкриває свій комп'ютер і бачить, що у нього такі пацієнти вже є на прийом. На певний час, певний пацієнт, і він знає, хто у нього буде і коли буде. Це треба все владнати і якось умудритися зробити графік хоч би на 2 тижні. Це не так просто зробити, а ми поки що не зовсім вміємо це робити. За проект проголосували 1600 людей, розповідає авторка Аміна Козин. Хотілося б допомогти цій поліклініці, аби черг тут не було і щоб дітки отримали допомогу якомога швидше. Скорочуватимуться черги. Окрім цього, буде використовуватися програмне забезпечення, яке поки що не використовується у місті стосовно вторинної ланки. Тобто він буде тут перший у цій поліклініці. За словами головного лікаря, запрацює електронна черга до лікарів-спеціалістів в кінці вересня. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.